Четверта хвиля мобілізованих і досі на фронті. Коли додому, їм ніхто не каже. Ця неясність гнітюча. У Генштабі діють за принципом «краще перебдіть» і тримають тисячі солдатів на полігонах без видимої потреби. Стомлені війною і бездіяльністю полки та бригади місять багнюку у польових таборах і нудяться. Навчань ніяких, бойове злагодження проходить у невимушеній обстановці за чаркою. Армія, яка не воює і не навчається, деградує. Тетяна Мартинюк відверто розкаже, як відсутність інформації та байдиків вбивають у бійців бажання служити. Операція «Демобілізація». Хлопці з 4-ї хвилі вже рахують дні до дембелю, але наразі не мають жодної інформації, коли ж зможуть поїхати додому. Вони вважають, що своє вже відвоювали, принаймні доки ворог знову не піде в наступ. В окопах чекають дембеля. За дембель вообще непонятно. Уже наш срок вышел. То говорят, то в мае месяце, Когда отсюда выберусь, никто не знает. то говорят в феврале, Мы ще тут. то говорят в марте. У Міноборони і Генштабі ще тільки визначаються із термінами демобілізації. Призов 4-ї хвилі живе чутками. Ніхто нічого точно не знає. Певність є в іншому. Військо помалу спивається. Хендехох, наливай. Шмурдяк звичайний. Самогоняра процвітає. 200 кілометрів від передової військовий полігон. Поки на Донбасі затища, понад 3,5 тисячі бійців 2 місяці тримають у полі. Це називається бойове злагодження. Обіцяли багато навчати. По плану учения у нас должны быть боевые стрельбы. Щоб показати ефективність такого навчання і прозу буднів, бійці потай проводять нас у військовий табір. Де вода? Звідки вона маєте? Там. Там? Да. Там замерз. Це наше шатання по селам. Як на дворі мінус, полігон стає крижаною пустелею. Прекрасная выжигная яма. Вот такие вот методы. Люди умываются. Центрального водоснабжения нету. Краны замерзли. А як на градуснику плюс, весь табір тоне у багнюці. Вот это полностью вся часть, полностью. Вот это все было в болоте. Все было в воде. Ребята в крайних палатках просто потерпали. Спартанський побут у військовому таборі розбавляє мережа торговельних точок. Хто господар кіосків, знають лише командири. Чеків тут, звісно, не видають. 25 гривень. Бутылочка, да? Вам! Сімечки 13 гривень. Велика націнка на товари місцевих покупців не відлякує. Скрізь стоять черги. Не продають у кіосках хіба горілку, але попит завжди знайде пропозицію. Бійці піднімають виторг в магазинах навколишніх селах і бабусям-самогонщицям. Столовая номер 2. Вещи. Що навіть таке, да, є? Да, есть. Ну, что тебе рассказывать? Ой, тихіше забезпечення. Забезпечуєш підрозділ горілкою, так? Ким хочу дзвонити? Фотографії не треба. Хендехох, наливай. О, шмурдяк звичайний. Самогоняра процвітає. Уровень авантаризма тут просто пипец. За более чем месяца перебывания здесь у нас 6 двухсотых. Двое захлебнулось рвотными массами. У одного просто разорвалась печенка. 4-й там сгорел от водки. Один повесился, а один вообще непонятно как. Ані навчань, ані дембеля, ані достовірної інформації про власне майбутнє. Бійці відверто зізнаються, не розуміють, що взагалі відбувається. Чим ви тут займаєтесь? Ничем. Проводим эксперимент, что лучше горит. Дуб, сосна, береза. Вот я там прополучал 10 месяцев 6 тысяч гривен. Тут 9. То есть я даже, честно, не понял, за что. У нас страна богатая. Ну платите. Невизначеність із дембелем ще більше заплутує Генштаб. То оголосить, що демобілізація в лютому, то в березні чи в квітні. А щоб розпустити військових по домівках, командування має виконати завдання – загітувати на контракт якомога більше вояків. Задля цього втричі підвищили рядовим зарплату і запустили рекламну кампанію. Захисти своїх. Підпиши контракт зі Збройними силами України. Але стати контрактниками солдати не рвуться. Майже пресують, що підписуйте контракт, от дивіться, які то гроші.
які то все. Розумієте, для того, щоб захищати батьківщину, гроші не суть важливо. Люди видят все это и понимают, что ну куда идти там, да, там, если на словах одно, а реально ну, сталкиваешься совершенно там другими вещами. Патриотизма там хватило ровно там, пока были в Авдеевке. Как только вывезли сюда, все, куда оно делось. Ближче до передка п'яниць справді менше, зате більше напруженість серед бійців. Для багатьох швидкий дембель лише у мріях. Охочих йти на контрактну службу в цілому батальйоні ледве знаходять. Так, а ну давайте сюда этого. Савчука. Іди сюди! Казали. Контракт шукаю. Не знаю, говорять, що будуть багато давати. Платить. Це досить таки, я думаю, заманчиво. Так, Вася, ти готов? В планах лишитися далі. Якщо ми всі розходимося, хто ж тоді лишиться тут? Поки в планах на півроку. Хочете підписати? Ні. Можете сказати, чому не хочете підписати? Та він беззубий. Рядові в присутності командирів уникають відвертих розмов. Врешті нерви не витримують у самих офіцерів. 90% четвертого волны не хочет оставаться. Армия должна воевать, а не сидеть в лесу ковыряться. Мы живем в подвалах землях. Сепаратисты заливают, например, свои даже строят инженерные сооружения, за ночь заливают бетоном. Они сидят в бетонных бункерах. Мы сидим в окопах, дерево себе ищем, чтобы укрепить его. Побачене і почути нами йде у розріз із офіційними рапортами лампасоносних воєначальників. Там звітують про велику кількість охочих йти на контракт і жодних проблем із черговим набором до армії не бачать. Чисельність цієї волни мобілізації вона буде набагато менша, ніж це було раніше. Тобто за рахунок саме тих хлопців, які підпишуть контракти. Скільки це буде, поки що ми не знаємо. Вище військове командування зробило ставку на гроші, але прогнила зсередини армійська система, змінилася мало. Пиятика, безлад, самодурство і далі норма життя під погонами. Для мобілізованих це головний аргумент проти. Майбутнє контрактної армії в таких умовах під великим питанням. І це замкнене коло досі навіть не надірване. Я встати не можу. Тетяна Мартинюк. Дістало.